Таро карта дня. 1 травня 2024 року. Привіт, це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Середа, 1 травня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав таро «Чорний гримуар» «Некрономікон». Отже, карта дня – рицар мечів. Рицар мечів – це карта таро, яка символізує мужність, рішучість, інтелект і стратегічне мислення. Її поява у розкладі таро може віщувати нові можливості, подолання труднощів, перемогу над ворогами та тріумф сили волі. Моя порада. Сьогодні вам необхідно бути рішучими і сміливими. Не бійтеся діяти швидко та рішуче, але при цьому використовуйте свою логіку та стратегічне мислення. Можливо, вам доведеться захищати свої переконання або відстоювати свою позицію. Також ця карта може говорити про подорожі та нові ідеї. Рицар мечів радить вам у цей день не піддаватися агресії та імпульсивності. Не потрібно йти на необґрунтовані ризики. Пам'ятайте, ви зможете перемогти ваших ворогів, якщо будете діяти раціонально та проявляти силу волі. Захищайте ваші думки та переконання. Бажаю гарного дня. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.